Доброго дня, шановні учні! Всі ми запитуємо себе, чим цікавим зайнятися під час карантину, як продуктивно провести свій час. В цьому нам може допомогти середовище Storyboard Z, в якому ми можемо створювати власні комікси. Це може вам допомогти у опануванні нового матеріалу, адже інформація сприймається легше у гральній формі. А хронологія подій з історії запам'ятовується легше, якщо ти сам її складаєш у вигляді коміксу, аніж просто читання з книги, строго тексту. Чи не так? Працювати в цім середовищі надзвичайно просто. Все під руками. Ось тут у нас є фони, персонажі. Якщо треба, можете завантажити свою власну якесь зображення чи персонажа. Ну, все, що потрібно. Можете додати якісь свої ячейки. Отже, це прекрасний метод для того, аби вдома вчитися і весело проводити час. Плідної праці вам. Після карантину познайомимося з цим середовищем ще ближче. До зустрічі. Дякую за увагу.